Вікторія Анатоліївна. І що там ще номер? 016-14-15 ВП. Номер жетона, так. Да. Це посвідчення до жетону, правильно? Це до жетона, додаток до жетона. А посвідчення ваше є якесь? Шановний, я вам показала своє посвідчення. Це не є посвідчення. Це ваше право так вважати. Це не є посвідчення. Це є посвідчення моє. Ви є додаток до жетона. 347-й. Ви можете з ним ознайомитися. Який 347-й? Що це за наказ? 347-й. Наказ є. Ви можете з ним самостійно ознайомитися. Це посвідчення службове моє. З ним можете ознайомитися. А ваше десь там на сайті чи що десь? На якому сайті? Ви маєте при собі ні, посвідчення. Ні, я не маю нічого. Не маю, ну, якщо ви не маєте, то ви не маєте повноважень, ви нічого не маєте. Ви є ніхто і звати вас ніяк. Так. До побачення. Все. Ні, заспокойтеся, ну, так, як ви спілкуєтеся? Ну, я спілкуюся як, тому що ви не маєте повноважень. Ви мені сказали? Ви не є державним органом, ви не є. Це ви так вважаєте? Ну, я вважаю, я так і вважаю, дійсно, ну, так добре. І є. Да. Ну, то це ваше право. Відповідно до... Закон України, ви створені законом України? Ні, не створені. Шановний, законом України. Праві так вважаю. Ну от я так вважаю. Ви Конституція, 19 стаття. Ви маєте бути створені законом України. І мають у вас бути відповідні повноваження. Якщо ви не створені законом України, ви приватна установа, ви приватна структура, яке ви маєте відношення до людини? Ніякого. Договір з вами я не заключав. Я маю заключити з вами договір на ваші послуги. Якщо у вас немає договору зі мною на мої послуги, відповідно, ви не маєте до мене ніяких претензій. Я вам заявляю, відповідно до 6 статті Декларації з прав людини, я знаходжусь в правовому статусі людина. Не є фізичною особою, а ви обслуговуєте фізичних осіб. Якщо у нас немає з вами договору, відповідно, у нас немає ніяких посіпів. От і все. От я ну... так і говорю, да, відповідно до цього. Відповідно, ніякі шановний, документи наразі я вам не... посадова особа. Ніякі... І я. Ви наразі є водієм транспортного засобу, який порушив правила дорожнього руху. Причину зупинки я вам повідомила, представилася. Колега зараз ознайомлює вас з відеодоказами. Якщо ми оцінюємо докази, оцінку доказів... Оцінюйте будь-що. Шановний, нас діалог чи монолог? Я договорю. Що. Оцінку доказів проводить поліцейський. Отже, я показую. Ми все оцінюємо. І я приймаю рішення. Якщо ви з чимось не згідні, ви вважаєте, приймати. Що ну, ми клас. Приватна структура. Ви приватна структура. Добре, що ви моє не маєте повноважень, ніяких. Це є абсолютно. Не посвідченням. Ви можете ви є ніхто і звати вас ніяк. Постанову. Ви, будь ласка, будете оскаржувати там, де ви хочете. Порядку. Я розумію. Не буду. Це є... От і все, будь ласка. Ти відео да. скачав? Будь ласка, да. Що сталося? Вам пояснили причини зупинки, вам пояснили, що суть правопорушення. Що вас не влаштовує? Мене не влаштовує, хто ви такі і чого ви до мене маєте якісь претензії. Вам представлено. Мало того, що представився, у вас нема посвідчення, ви не є будь державним органом. Ви не є державним органом. Це не є посвідчення, це додаток до жетона. Гаврилюк Андрій Андрійович, поліцейський. І номер жетона у вас який? 60 який там? 1-401. Ви не є... Є 357 наказ МВС, де передбачено, який має бути зразок посвідчення поліцейського. Так, да, будь ласка, покажіть. Без питань. Ви знайомі? Без питань. Без питань. Давайте сюди, йдемте сюди. Ну, ми, давайте, я вам покажу, яке має бути посвідчення поліцейського. Бо ви мене за дурня держите. А я вам покажу, яке має бути посвідчення поліцейського. Вас... Держава України за дурнів тримає, чи що? Ви Конституцію України визнаєте? Ви визнаєте Конституцію України? Минуточку. Визнаєте Конституцію України? Визнаєте, да? Ага. Хорошо, це дуже добре. А визнаєте... Ознайомтесь, будь ласка, з договором. Минуточку, минуточку, минуточку. Зараз я вам покажу. Вам не треба нічого показувати. Вам не треба нічого показувати. Ви визнаєте мене в статусі людини, чи не визнаєте мене в статусі людини? Визнаєте в статусі людини. Але у вас є обов'язки такі. Да, ніяких обов'язків у мене немає перед вами. От, будь ласка, якщо так сказати, ось моє були виявлення компетентним органом, будь ласка. Мене не цікавить. А мене не цікавить ваші докази, якщо на то пішло, розумієте? Все. Ви будете з ним брати за то?
Ні, я з вашими доказами не буду, тому що ви не маєте підстав і не маєте повноважень ніяких взагалі. Абсолютно, так. Да. Ні, розпочинатиму розгляд справи щодо вас. Ви можете розпочинати, а я поїду. Добренько, ви можете розпочинати, мене не цікавить. Мене то не цікавить, я, ну... 12 година 57. Розумієте, мене не цікавить ваші абсолютно докази там і так далі, і так далі. А хто для мене поліцейський? Для мене поліцейський це ніхто, це приватна структура, яка мене зупинила і яка не має повноважень. Ви створюєте мені проблеми, от і все. Це не державний орган, ви просніться, ви не в державі працюєте, шановні. За порушення вами правил дорожнього руху, а саме те, що не надали перевагу так. пішоходу на нерегульованому пішохідному переході. Відповідальність передбачена за статтею 122 частиною першою. Санкція статті передбачає 340. Пане Водій, ваше правопорушення, я вам повідомила. Стаття на закон про національну поліцію, стаття 18, шановний, пункт 1. Послухайте мене, будь ласка. Пункт 1. Ви говорите, до вас звертаєтеся. Ознайомлюватися будете? Мене не цікавить. Ви не виконали пункт 3 закону про національну поліцію. Шановний. Поважати і не порушувати права і свободи людини. Будь ласка, от і все. А саме, посвідчення водія, нічого я пред'являти вам не буду, не зобов'язаний. Єдине, що можу я пред'явити, це волевиявлення людини. Ось, будь ласка, якщо ваш це, вам це сподобається, да, посвідчення і волевиявлення людини, народу України, якщо під номером, якщо вас це влаштовує, будь ласка. Да, все інше мене не цікавить абсолютно. І ваші докази там... Ви не є повноваженим органом, якому я маю пред'являти документи. Абсолютно. І де? Посвідчення водія. Ви не є органом, якому я маю пред'являти будь-які документи. Абсолютно. І оскаржити дану постанову в суді і пояснити свою позицію як волевиявлений там громадянин. Да, да. Не громадянин. Не. Я не є громадянином України. Не путайте це. А як? Я є людиною. Я не є громадянином України. Абсолютно, так. Да. Ну, то ось це ви можете... Ви до мене відносите як до фізичної особи, а я не є фізична особа, розумієте? Оскаржити це все можете в суді. Дивіться, пане водій, наразі я чекаю документи для ознайомлення. Це посвідчення я водія і реєстраційні документи. Я не буду вам представляти ніяких документів, тому що ви не є державним органом, не маєте повноважень і взагалі, так сказати, які, на яких підстав. Якщо ви не будете мені... будь-які ваші документи. За це передбачена відповідальність. Та раді Бога, хоч яка відповідальність. Я не громадянин України. Це Ганенко Олександр Федорович, 20.03.70 року народження, особа встановлена. Так, я не громадянин України. Встановлено, все. Буде також об'єднана тоді постанова з 1.76. Тому що ви не пред'являєте документи. Я не пред'являю. Я вас не визнаю як поліцейських, розумієте? Не визнаю, все. Але правопорушення ви вчинили. Ви йдете на дискусію, а могли би просто насправді ні, а я не підпорядковуюся приватним структурам. Ви не... Добре, окей. Окей, да. Ви документи не пред'являєте. Окей, да, не пред'являєте. Реєстраційні ні, ви не маєте повноважень для того, щоб я вам пред'являв. Розумію, все. Добре, з доказами да. ознайомлюватися. Ви не буду з доказами, мене не цікаво, абсолютно, не цікаво. Ти встановив особу? Особа не цікаво, да. Пане водій, за те, що ви не пред'явили посвідчення водія, є також відповідальність за частиною першою статті 126. Санкція статті передбачає 425 гривень. Мене дане прав... Добре. Дане так. правопорушення буде об'єднано із статтею, із частиною першої статті 122, а саме за те, що ви не надали перевагу в русі пішоходу. Зрозуміло. І санкція статті буде винесена за найбільше порушення, тобто за те, що не пред'явили документи 425 гривень. Ознайомлюсь з вашими... Ви що? Все сказали, тому що та ні, ну, я ще не справи провожу. Це про це справи? Ну так. Ну, ознайомлюсь з вашими правами, згідно статті 63, ви не несете відповідальність за недачу показань та пояснень щодо себе, членів сім'ї близьких родичів, визначено Конституцією України. Згідно 268, маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, надавати пояснення, заявляти клопотання. Також в разі чого маєте право на адвоката або іншого фахівця в галузі права. Вам все зрозуміло? Ну, з доказами... З доказами... Не а що ви? Я хочу... Я особо встановлено, фотокарта є. Все.
Дивіться, з доказами ви не бажаєте ознайомити. Я поставлю останній раз, бо ж буду закривати вас. Не цікаво. Нами докази було оцінено. Я приймаю рішення притягнути вас до відповідальності згідно частини першої статті 126 та об'єднати дане правопорушення з частиною першої статті 122. І, ну, знову ж таки, буде винесено штраф за найбільше правопорушення – 425 гривень. На оплату штрафу у вас є 15 днів, у разі несплати санкція статті буде подвоєна. І в разі чого на оскарження даного рішення, ви не згідні з даним правопорушенням і взагалі з нашою структурою, діяльністю, я взагалі, не є поліцейський. Ви так. Окупанти, які зараз на українській землі проводять геноцид українського народу. Ну і все, ну що, я розумію. Нехай, скільки людей, стільки думок, я не буду з вами сперечатися. На оскарження 10 днів, все зрозуміло. Розгляд справи вважаю закритим. Копію постанови будете отримувати? Я не підписуюся в будь-яких документах. Ваше право. Я зобов'язана запитати, чи ви отримаєте копію постанови, чи прийде за місцем проживання або в дію. Ні. В дії люди не реєструються. Розгляд справи вважаю.